вже на світанку росіяни здійснили ракетну атаку по Одесі. В місті теж лунали вибухи і пишуть, що почалися перебої з електропостачанням зранку в Одесі. Від Олега Кіпера, від теж голови Одеської ОВА, ми знаємо, що не було оголошено ракетну небезпеку в Одесі. Попросив очільник області перебувати людей в укриттях до відбою повітряної тривоги. Ця повітряна тривога поширилася відразу ж таки на кілька регіонів України, аж до центру країни фактично дійшла. Весь південь покрив цей сигнал тривоги, і вже відразу ж таки майже після його оголошення в Одесі пролунало декілька сильних вибухів, про що повідомляли місцеві журналісти, зокрема редакція Думської писала про це, кілька сильних вибухів. Ну, бачимо, власне, такі якісь цензуровані кадри з Одеси, які поширюють, знову ж таки, місцеві пабліки, телеграм-канали, десь піднімається дим. Ми не знаємо, який це район міста, і оскільки немає офіційних підтверджень і повідомлень, то такої інформації не поширювати не будемо. Але знаємо, що відбій тривоги пролунав лише о 7:45 ранку. От і кілька таких ударів по Одесі все ж таки можемо припускати, що відбулося. Вже бачимо, що і українські, скажімо так, джерела пишуть про те, що у місті перебої з електроенергією. Це пишуть і самі одесити. Отже, очевидно, що зачепило об'єкти енергетичної інфраструктури, були якісь влучання. Власне, Одеса дуже страждає від ударів балістикою, перш за все, із боку Криму, але ворог застосовував раніше і авіаційні ракети по Одесі, зокрема ракети Х-22, які не дуже точні, але дуже руйнівні, їх складно збити. Після збиття 19 квітня російського стратегічного бомбардувальника Ту-22 голова ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов висловив сподівання, що росіяни принаймні авіаційні ракети відмовляться по Одесі запускати, оскільки це створюватиме ризик для носіїв цих ракет, якраз для цих тушок, які виходять на пускові рубежі. Але балістикою ворог Одесу обстрілює, і Крим став таким пусковим майданчиком фактично для ось цих ударів. Отже, про Одесу будемо ще сьогодні говорити, коли надійде більше деталей, більше інформації стосовно, зокрема, цієї атаки.